рамках IT-кластеру остання в цьому сезоні лекція, основна тема якої інтернет-маркетинг та можливості застосування його на практиці. Для студентів корисно, тому що насправді ніхто не може, кожен з нас закінчує вищий навчальний заклад, і ніхто не може гарантувати, що ми будемо математиками, прикладними лінгвістами і все решта. Я сюди прийшла для того, щоб розширити свої знання в інтернет-маркетингу. Тому що на даний час ця галузь дуже стрімко розвивається, дуже багато є попиту на таку роботу. І саме в мої обов'язки входить часткове просування в соціальних мережах. Нові знання, нові можливості, дещо нове не завжди встигаєш, сам не знаєш, де знайти, а тут основні новинки IT-сфери можна побачити і проконсультуватися, і дізнатися, може, важливі речі.